Українці відповіли Путіну на тезу про один народ. За результатами опитування більшість українців не погоджуються із заявою президента Росії Володимира Путіна, що росіяни та українці – один народ. Результати опитування соцгрупи «Рейтинг». Дослівно, це я цитую з «Української правди». Більшість опитаних, 55%, не погодилися із нещодавньою заявою президента Росії Путіна, що росіяни та українці – один народ, який належить до одного історичного і духовного простору. Але, що ти посміхаєшся? 41% з цим згодні. Ну, річ у тім, що 41 тому відсотку вже нічого в голову не вкладеш, крім матюків, а ми на телебаченні нам не можна. А що стосується того пана, якого ви згадали, то хай він почитає книжку Леоніда Даниловича Кучми «Україна не Росія», бо він тоді ще був молодий зелений кагібіст і, мабуть, погано читав. І там йому абсолютно чітко розкладуть усе по полочках, хто і що. Знаєте, проблема оцих мікроцарів завжди в тому, що вони думають, що їх слухають насправді. От вони написали якусь статтю і думають, що весь світ без цієї статті, до речі, жити не міг. Або ще що-небудь. Насправді це такі проходящі речі, про які не згадають вже не згадають навіть за півроку. Ну хіба що абсолютно ті, що дуже сильно там на радянський совок рукою передьоргують. Всі інші просто це наративи, які цікаві тільки росіянам, тому що вони імперці, вони живуть в імперії. Давай посмотрим, лучше про себя поговорим, Давай. к россиянам вернемся. Вот из этих 40%, я так понимаю, что если вот знаешь, любовь, или, скажем, стремление к братству изображать ярко-красным цветом, да, то оно идет ярко-красным вот так от юго-востока к Киеву, оно такое розовенькое становится, процентов до там 30, наверное, 25, а дальше до запада уже, там, сказать... Я би так не малював цю штуку. А как? Я би так не малював цю штуку, тому що, можна подивитися, звісно, і по возрасту. От по віку це більше схоже. По віку, а річ у тім, що ми маємо розуміти, що за 100 років, коли 100 років назад ми програли визвольні змагання, що сталося з Україною? Одні загинули за Україну, інші поїхали, і треті пристосувалися. Фактично ми маємо націю пристосуванців, так чи інакше, хочемо ми того чи ні. Це просто поки ти не визнаєш. Ну це нація виживших, скажімо так. Окей, давай, можна підміняти там виживших, звісно, щоб вижити, безумовно. Але це фактично нація, яка побудована на пристосуванні. Дуже сильно кілька поколінь імперія ламала, перемолувала кістки голодоморами, війнами, концтаборами, депортаціями, всім. Ну що ж ви хочете? Щоб вони отак різко, от дивіться, Айдар, раз, ну, то есть ты позитивно оцениваешь. Це прекрасно. Це прекрасно. Цифри. Ще пару років тому зовсім інші цифри були. А ще раніше, то взагалі всі там за один... Ну, то есть, смотри, из этих 40%, я так думаю, так по-честному, процентов 50 это люди 60+, 65+, наверное. Да. Ну, от і їх можна зрозуміти, бо у них є таке поняття ностальгії, яку все ж було нормально. Нікуди ти не прибереш. І вони, оскільки більшість з них зараз не подорожували останнім часом, і світ не бачили, і Росію сучасно не бачили, там не були в якомусь Омське, Томське, Таганрогі, і не дай Бог, куди-небудь... Донецьке, Луганське, окупованому. Або туди. То вони асоціюють те зі своєю молодістю і всім іншим. А цифри навпаки мені подобаються, тому що тенденція прекрасна. Путін же і розумів це, коли напав. Він же розумів, що ще одне покоління, Да, і все. І все.